Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України, Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні завітаємо до Сімферополя. Днями там працювала секція Асоціації міст України із питань земельних ресурсів. Місцеві бюджети недоотримують кошти від податків на землю, а це питання вкрай важливе для розвитку громад. Адже надходження від плати за ділянки йдуть на сферу ЖКГ, благоустрій, ремонт доріг, освітлення вулиць тощо. Напрямки вдосконалення земельного законодавства обговорювали на засіданні секції керівники управлінь земельних ресурсів із 18 міст. Серед проблемних питань, на яких наголошували учасники, надто повільна реєстрація прав на ділянки, що затримує стягнення земельного податку до місцевих бюджетів, а також проблеми організації земельних торгів. У нас в місті планувалося проведення аукціонів під малі архітектурні форми, але ми відійшли від цього. Ми зараз чекаємо зміни в земельне законодавство щодо земельних аукціонів і плануємо проводити, коли зменшаться витрати місцевих бюджетів на проведення цих аукціонів. Необхідно вдосконалювати і процедуру контролю за використанням площ. На це органи місцевого самоврядування уповноважені земельним кодексом. Однак на практиці, щоб покарати за нецільове використання землі або ж за самовільне захоплення території, необхідно звертатися до Держсільськогоспінспекції. Вона на свій розсуд ухвалює рішення щодо проведення перевірки. Значною мірою це зумовлено катастрофічною нестачею кадрів органу на місцях. Наприклад, у Львові на 15 тисяч гектарів угідь всього 2 інспектори. У Донецьку розробили положення про самоврядний контроль. Проте цього недостатньо, щоб ефективно боротися з порушниками. Необхідно, щоб все-таки на законодавчому рівні було определен самоуправленческий контроль. Это бы позволило нам более действенно его осуществлять. Почему? Потому что акты органов местного самоуправления не принимаются как достаточное доказательство нарушения в сфере земельных, отношений. Учасники секції сподіваються, їхні проблеми вдасться якомога швидше розв'язати, як це було з питаннями, порушеними на попередніх засіданнях. Було засідання секції в місті Харків, де піднімались питання щодо реєстрації похідних прав одночасно з реєстрацією права за територіальною громадою. І законодавством було не врегульоване дане питання, були інші розбіжності. Всі ці питання через асоціацію були підняті на Верховній Раді і на сьогоднішній день такі зміни внесені. Пропозиції, що прозвучали під час дискусії, стануть основою для змін до законодавчої бази, які підготують експерти Асоціації міст у рамках проєкту «Діалог». І в продовження теми інтерв'ю з начальником управління природних ресурсів та регулювання земельних відносин Львівської міської ради Михайлом Бокалом та аналітиком Асоціації міст України Ярославом Рабушуком. Доброго дня, Михайло Іванович. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. З 2013 року почали діяти нові правила регулювання містобудівної діяльності та реєстрації прав на нерухоме майно. Як ви оцінюєте нововведення і які проблеми постали перед містами із введенням цих змін? Перше питання – це є про містобудівну діяльність. Тобто я цей закон схвалюю. Так має бути, давно вже повинно бути, що земельні ділянки мають надаватися тільки відповідно до детального плану території або до плану зонування. На жаль, в нас є у Львові проблема, в нас є затверджений новий генеральний план, але в нас відсутнє зонування і відсутні детальні плани території. Але цей закон змусив підприємців та і різні органи розробляти детальні плани території. Відповідно, ми надаємо земельні ділянки тільки тоді, коли вони є. Ну, станом на сьогоднішній день, я думаю, у нас з відсотків, напевно, 30-40 міста вже покрито. Я думаю, за наступний рік ми завершимо це і воно буде покрито повністю. Хоча, кажу, є багато незадоволених, тому що з бюджету гроші на це не виділяють, детальні плани території розробляють за приватні кошти, за кошти інвесторів. Ну, є багато незадоволених людей, які не хочуть це вкладати гроші. Ну, але тоді буде якби все більш прозоріше. Що стосується закону про реєстрацію, то що зараз в юстиції та в органах юстиції, ну, в нас воно є негативно, дуже негативно. Тобто нічого кращого від того не стало. Все стало набагато гірше. Дуже довго процедура проходить. Навіть у нас такі питання, як ділянка на аукціон виставляє, місто продає ділянку на аукціон. Так реєстрація, вона здає чомусь через Київ, тому що в них якийсь внутрішній наказ є. Якщо ділянки йдуть на аукціон, навіть маленькі, вони йдуть через Київ. Відповідно, ми не знаємо, коли ту ділянку зареєструють. Її можуть реєструвати місяць, другий, третій. Ми у Львові ніякого впливу не маємо на це. Навіть банальні черги. Тобто у нас немає людини, яка б обслуговувала міську раду.
бази спільної нема. То, що було до 2013 року в Держкомземі, Держкомзем не передав в юстицію. Відповідно, я не знаю, що з того вийде, але дуже тяжко. Ці всі процедури могла б здійснювати міська рада. Це все лишні кроки, це все лишні кошти і це лишній час. Тому що ми в себе, наприклад, візьмемо той же договір оренди, ми в себе його реєструємо. Для чого дубляж робити його ще раз реєстрації? Чи допомагає співпраця у рамках проєкту «Діалог» з Асоціацією міст України, яка об'єднує понад 500 територіальних громад, вирішувати ці проблеми? Дуже, тому що, ну, як розумієте, закони для всіх одні, але в кожному вони по-різному якби виконуються. Тобто кожен їх читає по-різному, і то, що ми спілкуємося, ми не то, що раз в півроку тільки зустрічаємося, ми постійно на телефонному зв'язку, ми постійно переписуємося, постійно по електронній пошті. Ну, тому що в кожного ті ж самі проблеми є в місті. І щоб не видумувати їх, спілкуємося, як вирішується там, як вирішується там. Тому що, от, наприклад, ми були в Харкові в січні місяці, то вони вже в січні місяці зареєстрували було першу ділянку. У нас у Львові, мені здається, в квітні тільки зробили, через 4 чи через 5 місяців. Хоча ті ж самі органи юстиції і Держземагентство то ж саме видавали. Бачите, там працювало, нам розказували всякі історії, що воно не може працювати. Постійно, кажу, постійно спілкуємося, і от такі зустрічі, вони дуже, дуже потрібні. Дякуємо за змістовне інтерв'ю. А нашим глядачам нагадаємо, це був Михайло Бокало, начальник управління природних ресурсів та регулювання земельних відносин Львівської міської ради. Наш наступний гість – аналітик Асоціації міст України Ярослав Рабошук. З ним ми поговоримо про законодавчі ініціативи. Доброго дня, Ярославе Олексійовичу, дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Сьогодні на секції обговорювали вкрай важливі для територіальних громад питання. Які чинники стримують ефективне управління земельними ресурсами на місцях і чи плідним є діалог Асоціації міст із державними органами влади щодо їх розв'язання? Асоціація міст України проводить традиційні зустрічі з відповідними фахівцями в окремих сферах. Цього дня відбулася така зустріч з фахівцями в питань земельних ресурсів. З'їхалися різні міста, є представники від 14 областей. Зазвичай мета таких зустрічей є те, щоб визначити проблеми, які на сьогоднішній день є в органі місцевого самоврядування, і з наступними формуваннями пропозицій щодо їх вирішення, в першу чергу, на законодавчому рівні. Ми можемо вже говорити про певні успіхи в проведенні діалогу, тому що влада, мається на увазі органи виконавчої влади та законодавчої влади, це Верховна Рада, дослухається до тих пропозицій, що йдуть з міст від органів місцевого самоврядування. Були вже внесені зміни в законодавство протягом цього року, які спростили процедуру, наприклад, державної реєстрації прав на землі комунальної власності. Все, в свою чергу, спростило не тільки роботу органа місцевого самоврядування, а й спростило процедуру отримання громадянами земельних ділянок у власність або в користування. Були дослухані до пропозиції Асоціації міст щодо спрощення системи погодження землопорядної документації. На сьогоднішній день внесені вже зміни в статтю 186-1 прим. 1 земельного кодексу, яка, по суті, спростила процедуру погодження документації. Це з однієї сторони підвищує відповідальність органів місцевого самоврядування щодо проходження такої документації, процедури проходження, а з іншої сторони спрощує для громадян і для юридичних осіб процедуру отримання таких земельних ділянок у власність і користування. На сьогоднішній день ми розглядали такі питання, як додаткове спрощення процедури проведення земельних торгів аукціонів, це тобто продаж земельних ділянок на конкурентних засадах. Я думаю, що будуть сформовані згодом пропозиції і надіслані до Верховної Ради або до Кабінету міністрів щодо все-таки спрощення такої процедури в частині зменшення, що дозволить зменшити
плату за оформлення такої документації, яка виставляється на земельні торги, аукціони, що в свою чергу зменшить стартову ціну для покупців, для потенційних покупців цих земельних ділянок або прав на них. Крім цього, розглядали питання щодо законодавчого визначення повноважень самоврядного контролю. На сьогоднішній день в законодавстві є задекларовано таке поняття, що територіальні громади мають право на самоврядний контроль за використанням та охороною земель. Але разом з тим законодавство не містить дієвих процедур, дієвих шляхів щодо реалізації цих повноважень. Тому буде, надіюся, що ми дійдемо згоди і будуть запропоновані конкретні зміни в конкретне законодавство, щодо саме можливості реалізувати на практиці повноваження самоврядного контролю за використанням та охороною земель. На сьогоднішній день такі функції виконують виключно державні органи, це Держсільгоспінспекція, і вона не завжди справляється вчасно зі своїми обов'язками, або не в тій степені, якій би хотілося по територіальним громадам, органам місцевого самоврядування. Що стане підсумком нинішнього засідання? Підсумком засідання зазвичай є відповідні звернення від Асоціації органів місцевого самоврядування до Верховної Ради або до Кабінету міністрів. Крім цього, у Верховній Раді України сформована депутатська група, яка взяла на себе зобов'язання відстоювати інтереси органів місцевого самоврядування. Ми з нею тісно співпрацюємо, і вони зі своєї сторони готові взяти ті напрацювання, ті конкретні проекти з законодавчих ініціатив і внести від свого імені на розгляд парламенту, оскільки законодавчі ініціативи на сьогоднішній день це є народні депутати або Кабінет міністрів, або Президент України. І безпосередньо органи місцевого самоврядування не можуть вносити проекти на розгляд Верховної Ради. Це можна зробити через депутатів. У нас є така співпраця з депутатами. Я сподіваюся, що вона буде плідною і незабаром ми зможемо побачити в парламенті на розгляді наші законопроекти, які саме, будемо так казати, розроблені в такому професійному середовищі на місцях. Ярославу Олексійовичу дякуємо за те, що приділили нам час та за змістовне інтерв'ю. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.